пам'ятник барону Мюнхгаузену, перший в Україні та один із небагатьох в світі. Він міг би стати справжньою туристичною родзинкою та украсою міста Хмельницького. Натомість з кожним роком дедалі більше стає схожим на смітник. Купи непотребу, недопалки, порожні пляшки. У дворику за адресою Кам'янецька, 48, де ще 47 років тому оселився Мюнхгаузен, відвідувачів не бракує. Та приходять сюди переважно не милуватись скульптурою, а випити кави, а то й чогось міцнішого. Так було не завжди, розповідає один із творців цього пам'ятника, художник Михайло Андрійчук. Саме він ще з двома колегами і створили скульптуру, точніше цілий комплекс з фонтаном та баштою. Порадилися, вирішили всі гуртом зробити такий для дітей хлюпальний басейн зі скульптурою, з якимось фонтанчиком. Ну, думали, гадали, зробили, зупинились на Мюнхгаузені. Саме для людей творчої професії і спорудили ось цей будинок. До того ж, за досить незвичним проектом, тому що житловими тут були лише середні поверхи. Натомість на першому була виставкова зала, а на останньому, четвертому – просторі та світлі майстерні. Тоді тут оселилось 16 сімей, а цей дім – містяни старшого покоління і нині знають як будинок художника. Ми тут жили, піднімались вверх. Було як працювати. Та 16 сімей художників, котрі жили за цією адресою, нині лишилось заледве кілька. Та й з теперішніми мешканцями будинку не раз обдумували, як би закрити двір від неохайних гостей. Та все намарно, з розпачем розповідає художник. А ще додає, боляче дивитись на сміття довкола скульптури, бо хоч двірник її регулярно прибирає, та за кілька годин збирається нові купи непотребу. Ці люди, які тут жили, вони робили. Вони дрожили цим, тут дивились, мили віниками, чистили. Моя думка така, щоб привести цей двір в порядок, щоб він був зразковий, щоб сюди можна було і гостей привезти, і туристів. Облаштувати туристичну родзинку не раз брались і міські чиновники. Ще рік тому барона думали перенести на Проскурівську. Та рік пройшов, а Мюнхгаузен й досі серед сміття. У зв'язку з тим, що ми отримали згоду двох художників, це Андрій Чука і Мамони, але сама скульпторка Валентина Ляшко такої згоди не давала. І в цьому є певна рація, як ми почнемо переносити, вона просто розсипеться. Про те, що така фігура може бути крихкою, ще рік тому нам розповідала сама скульптор-анімаліст. Пояснювала, не хоче, аби її творіння рушили з місця, бо робила його саме для свого двору. Він може розвалитися на мілкі кусочки. Та й це ще не все. Із відновленням скульптури, а точніше фонтану, є ще одна проблема, пояснюють міські чиновники. Підключення водопостачання підключено до житлового будинку. Тобто, розумієте, як запустимо фонтан, то таким чином мешканці міста будуть платити ще і за воду в цьому фонтані. Нині у міському управлінні культури обіцяють вивчити думку місцевих мешканців та усіма силами взятись за відновлення скульптурної родзинки Хмельницького. Кажуть, було б ще й непогано посилити тут прибирання або ж патрулювання поліцейських. А поки ж цьому літературному персонажу доведеться чекати своєї реставрації у не зовсім культурному товаристві тутешніх відвідувачів.